Ну і кожної осені масове спалювання упало листя, гілок і трави завдає шкоди містянам, адже дим від такого вогнища знижує імунітет, посилює хронічні і серцево-судинні захворювання, вражає дихальні шляхи, так кажуть експерти. Однак, попри застереження екологів, менше багать не стає. Цього року екологи вирішили активно зайнятися просвітою. Тетяна Лампіка давно займається проблемами екології Дніпропетровщини. Каже, що іноді зауваження на людей діють не гірше, ніж грошові штрафи. Тож цього року дніпровські екологи вирішили спочатку попереджувати містян про загрозу для здоров'я та екології від їхніх дій. І тільки якщо це не допоможе, штрафувати. Ми більшою частиною хочемо все-таки, щоб це була просвітительська діяльність. І основне мероприятие все-таки направлене на те, щоб розказати людям про те, що листя жечь, во-первых, очень вредно, потому что там много тяжелых металлов и углекислого газа. А во-вторых, они могут быть полезными в качестве компоста и удобрения на следующий сезон. До контролю за екологічною ситуацією в Дніпрі долучились патрульна поліція та комунальники. Плюс ко всему прочему, к этой акции подключается Днепрокоммунтранс, который максимально будет либо выставлять дополнительные большие прицепы для того, чтобы могли туда сносить там на районе, и убирать точно так же, вывозить вот эти вот мешки, которые люди насобирают. Когда человек видит о том, что кто-то поджег вот с конкретным адресом, то у нас есть меморандум, подписанный с полицией, и звоня 102, при том вы можете абсолютно не представляться, если это ваши соседи и неудобно представиться, наряд полиции обязан выехать, и в принципе это является административным правонарушением благоустройства города. Самі дніпряни чудово розуміють про шкідливість диму від листяних вогнищ і мають свою думку стосовно подальшої долі упалого листя. Куди дівати? Вопрос. Його дівати нікуди. Якщо був транспорт, контейнери були, контейнери, ні. Компостні ями робити і на удобрення. Убирати потрібно, жечь не можна. Чому не можна? Потому что очень много вредных веществ выделяется в окружающую среду, которые влияют на наш организм очень плохо. Убирать просто нужно, утилизировать, можно за город вывозить или оставлять. Я считаю, что это неправильно. Как по мне, честно говоря, мне кажется, это хорошее удобрение для земли. Но это же научно доказано, что этого нельзя делать, потому что это, ну, вредно для дыхания человека, оно же выделяет там какие-то вредные вещества, которыми нельзя дышать. Наверное, вывозить куда-то за город, ну, поскольку перерабатывающих мусоросжигательных у нас нет заводов, то, наверное, ну, хотя бы где-то как перегнивание делать им какое-то, потом удобрение использовать. Кирило Бережний, Андрій Райський, Олександр Височин. Новини 9 каналу.